Фольксвагеном Каді керувала рівнянка, їй 48 років. Вранці вона їхала з обласного центру до родичів у Дубровицький район. Здійснюючи обгін поблизу села Бережниця, виїхала на смугу зустрічного руху, де лоб у лоб зіштовхнулась з позашляховиком. В результаті удару рівнянка загинула на місці. 31-річний водій Тойоти, мешканець Дубровиці, отримав різноманітні травми і перебуває у лікарні. Правоохоронці думають, що причиною автопригоди став сильний туман. Через погану видимість жінка-водій не побачила зустрічного автомобіля і пішла на обгін. За попередньою інформацією, здійснила виїзд на смугу зустрічного руху та допустила зіткнення з автомобілем Toyota RAV4 під керуванням 30-річного жителя міста Дубровиця, який рухався по своїй смузі на зустріч даному автомобілю. Відомості по даному факту внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, ведеться слідство.